Тетяна Бобіль волонтерить із самого початку бойових дій на Сході. Жінка пригадує, як на перших порах долучалися всі і кожен до допомоги військовикам. Але тоді ніхто не думав, що все аж так надовго затягнеться. Згадує її миті, коли потрібно було брати себе в руки. Тоді була важка зима і перші загиблі. Зараз, продовжує волонтер, допомоги від громадськості поменшало. Причина тому – моральне виснаження. Але волонтери і далі продовжують працювати. Люди розчаровані. Люди выжаты, как лимоны. То есть мы все имеет предел. Предел материальные средства, моральные. Очень тяжело морально, честно скажу. То есть даже сложнее, чем материально. Потому что те люди, которые нам помогают, даже финансово, они как помогали, так и помогают. Допомогти військовикам волонтери вважають своїм обов'язком, адже військам заради миру не шкода найціннішого – свого життя. У засіках позамітала, що дома знайшла. Те приходжу і приношу. Саме дорожче вони віддають, а це є життя і своє здоров'я. Саме тому будь-яке свято не обходиться без руху підтримки закарпатських військових. А на свято Дня волонтера тим більше. З цього приводу вони підготували цілий список заходів, зокрема і плетіння маскувальної сітки для бліндажа, яка у списку необхідних не остання. Наша задача зробити таку сітку, для того, щоб в ній було менше, менше пустого місця. Тут представлені чимало фронтових пам'яток, світлин та колекції. Одна із них – колекція значків. Ось у нас є гірсько-піхотна бригада, є танкіст, і ми як на Закарпатті без прикордонників. Наприклад, байк-шоу – це у нас байки, і льотчик у нас так само до байк-шоу, тому що того року воно було разом з пілотами, вони святкували. Сердечний вважається одним з основних, бо він такий символічний. Підготували волонтери і безпрограшну лотерею та відзнаки, грамоти та особливі ведмежі Оскари. Блакитний ведмедик з серцем в руках, дерев'яна статуетка. Ми подумали, хто нам ця нагорода придумала для меценатів, для тих людей, які протягом 3 років щомісячно приносять гроші і таким чином вносять свій внесок у цю перемогу. Але військовикам не лише на свята можна і треба допомагати. Допомоги вони потребують щодня, коли є можливість, а головне – бажання. Наш офіс працює в Нагойди 8, 304 кабінет, на правах реклами. Запрошуємо, хто бажає допомогти. Тут з 10 до 16 двері відкриті. Щодня можна приносити допомогу, можна прийти і спитати, чим можна допомогти.